Перший бойовий виліт ми здійснили десь 27, напевно, лютого, 28, напевно. Це був Миколаївський напрямок. Тоді на Миколаїв сунули дуже великі колони. І ми в складі декількох вертольотів виконували задачу по, ну, зупиняли ці колони, наносили вогневе ураження до них. Бойова готовність, звичайно, що була, тому що вже почали бомбити інші міста ближче до сходу України, Херсон, Харків, якщо я не помиляюся, і ми вже цю інформацію мали. В 14-15-му я був молодий, вчився ще в університеті, але виконував задачі по перевезенню ранених, або доставляли боєприпаси, ну, вантажі, скажімо так, перевозили ще під час ООО. Ось так. Тоді ж авіацію ми по домовленостях не використовували як бойову. Ми використовували її чисто в транспортних цілях. Такого страху, як раніше, зараз нема. Звичайно, що страшно. Кожен бойовий виліт – це стрес для людини і страшно. Напевно, більше часу просто стало для того, щоб підготуватися. Бо, скажімо так, 24 лютого багато часу не було на підготовку. Полетіти на полігоні, стрельнути ракетами – це зовсім інша справа, ніж коли ти летиш і знаєш, що тебе противник може збити, може підбити, може поранити. Звичайно, там помолитися перед вильотом – то 100%. Пройти собі біля вертольоту, оглянути, погладити його. Вертольот теж має душу. Він теж живий насправді. Просто для всіх воно виглядає як металева машина.